Салют, people, з вами Human. Продовжуємо працювати навіть в блекаути. Ну і як завжди я приготував для вас ковточок смачної та корисної інформації. Так, це воно. Ну що, друзі, Ластуга скоро буде на ПК, а Раїся при цьому під новими санкціями та подає позов до суду на Twitch та Amazon. Подивимось на новий шутер від творців Bioshock, великий аналіз ігрової премії The Game Awards 2022 та ще багато чого цікавого. Тож го дивитися, я створив. Хто був не в курсі, то 9 грудня у Лос-Анджелесі відбулася 9-та щорічна церемонія вручення престижної ігрової премії The Game Awards. Це такий от собі аналог Оскару у світі кіно. Тож я пропоную розібратися, хто ж переміг на The Game Awards 2022. Ну, в цілому, все дуже очікувано, що більшість нагород між собою розділили два головні фаворити цьогорічних перегонів: це Elden Ring та God of War Ragnarok. Проте головний приз в номінації «Найкраща гра року» здобула саме Elden Ring. Додатково ж до головної нагороди проєкт From Software та Bandai Namco додатково отримали ще 3 відзнаки за візуальний стиль, режисуру та як краща RPG. Ну а щодо God of War Ragnarok, проєкт Santa Monica Studio став абсолютним лідером за кількістю нагород на The Game Awards 2022. Кратос здобув перемогу у 6 категоріях, зокрема найкраща розповідь та найкраща пригодницька екшн-гра. Проте претендентів було більше, і особисто мені було дуже цікаво, що ж у нас там буде з претендентом гри Horizon Forbidden West. Ну, з нашими постапокаліптичним світом та пухлими щічками Елой. Так от Horizon Forbidden West, яка претендувала на 7 нагород, не здобула жодної, що для мене дивно. Хоча, кажучи чесно, якщо б це була не Forbidden West, а оригінал Zero Dawn, то нагород було б багато. Менше з тим, навіть у Stray та Final Fantasy 16 по 2 нагороди. Проте все це, що я сказав вам, це сегмент за ПК, ну і консолями. Але не треба забувати за мобільні сектори. Тож найкращою мобільною грою 2022 стала карткова Marvel Snap Бена Броуда. Це, до речі, один із авторів Hearthstone. А в категорії найкраща гра року Player's Voice перемогу здобула Genshin Impact. Ну, якщо не зрозуміли, то це єдина номінація TGA, де переможець визначається абсолютною більшістю голосів користувачів. І, до речі, питаннячко для вас: чи дивилися ви пряму трансляцію TGA? Тому що я ні, адже все це було вночі. І я, чесно кажучи, не пам'ятаю, тоді або не було світла з інтернетом, саме тому я і не дивився, або навіть якщо б світло і було, і воно, наприклад, якщо було, то я працював. Тобто не до TGA було. Напишіть в коментарях, як ви взагалі, чи взагалі не знали, що це за TGA. Ну і враховуючи, що Elden Ring посів перше місце, давайте далеко від нього не будемо відходити, а точніше не будемо відходити далеко не від гри, а від її розробників. Бо для шанувальників Фромів у мене для вас є дещо цікавеньке. Так от, до церемонії нагородження The Game Awards 22 передбачалося, що студія From Software на шоу анонсує повноцінне доповнення до Elden Ring. Однак цього не сталося, і розробники представили нову гру Armored Core 6 Fire of Rubicon. Ну, якщо що, то останніх років так 10 японська команда випускала проєкти в жанрі темного фентезі. Якщо не враховувати гру Дерасін. Проте зараз вона зважилася відродити свою стару серію екшенів про битви мехів. Тож у дебютному трейлері показуються величезні вогняні язики, які поступово розростаються і охоплюють частину планети. І після цього на екрані з'являється напис «Нагодуй полум'я». А далі вже йде нарізка видовищних битв за участю різноманітних мехів. Тож вам доведеться керувати мехом, і на відео показано, як він розкидає бомби навколо себе, застосовує енергетичний щит і вражає супротивників електрикою. В кінці ж відео протагоніст переходить в інший режим і злітає. Ну а щодо опонентів, то в кадрі з'являються різноманітні роботи, турелі та гвинтокрили. Тож, друзі, очікуйте на складні ситуації, а також виснажливі битви з противниками. Тож ми з вами бачимо, що From Software — це у нас From Software, і вона надалі продовжує слідувати своїм канонам по геймплею. Тільки от тепер постапокаліпсис та мехи. Ну а сама ж гра Armored Core 6 Fire of Rubicon вийде у нас в наступному 23-му році і на ПК-рню, і на PlayStation 4, 5, і на серію Xbox SX та Xbox One. Окей, давайте далі. Чи грали ви в Bioshock? Ну, наприклад, в Infinite, яка, в принципі, є третю частину, або в Bioshock 1 та Bioshock 2. Бо якщо ні, якщо відповідь ні, швиденько взяли свої манатки і почали грати хоча б у щось з цього. Ну, якщо грали, то в мене для вас є дуже цікава інфа. Студія Ghost Story Games нарешті анонсувала свою дебютну гру. Це сюжетний варіативний шутер Judas. І все це на чолі з Кеном Левіном, тобто батьком серії Bioshock. Самі ж події розгортаються на космічному кораблі, який поступово руйнується. І от ви, головний герой Юда, повинні знайти спосіб, як звідси врятуватися. Проте це не так просто, адже для цього вам доведеться
об'єднатися зі своїми найлютішими ворогами. Проте ніхто не заважає зайняти іншу сторону і дозволити судну розлетітися на шматки в космічній нескінченності. Ну а судячи з опису, нас з вами очікує варіативний сюжет, до якого дібратися можна різними способами. Ще й кінцівок буде декілька. Тож у першому трейлері Judas нам показали локації, персонажів і кілька геймплейних кадрів. Сама ж стилістика в шутері явно відсилає до Bioshock, а от атмосфера відчувається трохи, фантасмагоричною і божевільною. Це дуже помітно в сценах із застосування турелі одним із персонажів і засобом пересування у вигляді механічного пса. І тут явно повинен бути флешбек до пса із халви. Ну а що стосується геймплейних кадрів, то нам продемонстрували і використання умінь. До речі, головний герой може вставляти собі в руки імпланти і, наприклад, кидатися вогнем або бити електрикою. Вибачте, просто одразу блювотний рефлекс, коли згадую Atomic Heart, бо щось схоже. Ну а само ж Judas у нас вийде на ПК, на PlayStation нинішнього покоління, тобто п'ята плойка та Xbox Series S та X. Однак дата запуску наразі невідома. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що і Sony не пройшла повз The Game Awards 2022, і окрім того, що вона продемонструвала нам, скажімо так, доповнення до Horizon Forbidden West або Horizon Zero Dawn, як вам зручніше, вона ще також оголосила про вихід 2 ігор на ПК. Спробуйте здогадатись, які. Ні, це не Uncharted, бо вона вже вийшла. Все вірно, річ йде про Returnal і The Last of Us Part 1. Так, я згодний, що про реліз Джоела та Еллі, на ПК стало відомо відразу після анонсу ще раніше в цьому році, але вже зараз оголосили точну дату релізу. Тож гра стане доступна на персональних комп'ютерах 3 березня 2023 року. І як ви думаєте, що? Все вірно, ми з вами її будемо проходити разом. Хоча тут може бути питаннячко, а де? Запитання слушне. Проте, звичайно ж, на моєму ігроладному каналі Human Vast кепські стріми, де ми, до речі, нещодавно проходили новинки у вигляді The Callisto Protocol, Чучу Паровозика, Devil in Me, Seeing Again Beach, і все це, до речі, від українського розробника ігор, гра взагалі пушка, та й багато чого ще, навіть ігри у VR. Тож не проходьте повз, долучайтесь, там кепсько атмосферно. Ну а щодо ластухи, то попередні замовлення The Last of Us Part 1 вже стартували. Ціни в Steam та Epic Games Store воно зараз становлять 1699 гривень, а за передзамовлення передбачені додаткові ресурси і деталі для поліпшення зброї. Ну, в принципі, відносно типові бонуси за Money First. А ось запуск Returnal офіційно підтвердили тільки вже на TGA 2022. Щоправда, до заходу цього всього файли гри неодноразово помічали в Steam, та і інсайдери стверджували, що проєкт вже завітає на персональні комп'ютери. Але, на жаль, наразі ж точна дата релізу цієї гри відсутня, але... Якщо вам цікаво, ми зможемо з вами її в майбутньому також пройти. Тож, якщо що, побажання в коментарях залишайте. Тим часом видавець Prime Matter та розробник Mad Head Games оголосили дату релізу нового науково-фантастичного шутера Scars Above. Разом із анонсом вони також показали новий трейлер із самим ігровим процесом, де демонструють кілька головоломок, різних інопланетних чудовиськ та інші особливості. Ну а компанії планують випустити гру 27 лютого на ПК, PS4 5, Xbox One та Xbox Series SX. Ну а тепер, друзі, трошечки трешу у наших сусідів. Новина перша із двох. Хто був не в курсі, то я вам повідомляю, що новий пакет санкцій Європейського Союзу проти Російської Федерації спрямований на обмеження постачання обладнання, яке може бути використане в космічній та авіаційних галузях. А до них потрапляють також жорсткі диски, фотоапарати, об'єктиви та ноутбуки. Менше з тим, ймовірність того, що цей пакет буде прийнято, дуже висока. І це дуже добре, навіть з урахуванням того, що вже певна кількість брендів в РФ не продаються. Плюс це той самий момент, коли на деякий сегмент людей в Росії будуть все ж таки тиснути і намагатися розплющити очі цій русні й**ні, що йде війна. Хоча, я так думаю, що якщо вони отримують повістки і йдуть в воєнкомат і потім стають добривом для нашої землі, то мало їм що допоможе. А за це велика шана і дяка нашим ЗСУ, нашим хлопцям і дівчатам, до речі, і всім силам оборони. Ну і також у списку є заборона на мовлення російських телеканалів, типу НТВ, Світ, Росія 1, РЕН-ТВ і Першого каналу. Якщо це комусь важливо. Мені особисто начхати, але для повноти картини мав про це згадати. Ну і, друзі, друга трешова новина – це арешт активів Twitch і Amazon. На Росії, звичайно, де ж ще? І тут питаннячко, якого дідька? Пояснюю. Нещодавно арбітражний суд Москви він наклав арешт на кошти та інші активи американської стрімінгової платформи Twitch. І, звичайно, її власника. Це IT-гігант Amazon. Підсумкова сума арешту становила 3 мільярди рублів. І все це сталося за клопотанням Кирила Малафєєва, сина російського бізнесмена та засновника холдингу Царгород Костянтина Малафєєва.
І далі цитую: прийняти забезпечувальні заходи у вигляді накладання арешту на кошти Amazon.com Inc. та Twitch Interactive Inc. на рахунок у кредитних організаціях, а також на все рухоме та нерухоме майно, що належить Amazon.com Inc. та Twitch Interactive Inc. на загальну суму 3 мільярди рублів. У самому ж позові Кирило вимагає відновити доступ до свого облікового запису Liquid на Twitch, який був заблокований у квітні 22-го року через санкції з боку США проти його батька. У заяві про вжиття забезпечувальних заходів Малафєєв зазначив, що відповідачі не мають філії у Росії, і у нього не буде можливості примусити їх ні до виконання зобов'язань на території РФ, ні до виконання рішень суду на території США. Ой, а що трапилось, Кирило? Через війну та спонсорство її твоїм батьком та іншими росіянами вже погратися в іграшки не дають? О боже, який бідолашка. Може, ми тобі можемо чимось допомогти? Шмат лайна. Ну, друзі, я пропоную все ж таки повернутися до цивілізації, повернутися до наших ігрових новин. А ми рухаємося далі, і от перед нами майбутня гра на виживання з відкритим світом Nightingale, яка отримала новий трейлер під час The Game Awards 2022. У представленому ролику розробник Inflection Games показав кілька фрагментів ігрового процесу з демонстрації подорожі світом за допомогою парасольки та кількох нових дивних та містичних істот. Крім цього, в трейлері команда звертає увагу на функцію скелелазіння та показує заклинання, що застосовують на зброю та різні локації. Окрім подорожі та битви з монстрами, ви тут зможете займатися збиранням, крафтом, будівництвом та навіть управлінням найнятих NPC. Ну сама ж Nightingale вийде в ранній доступ у нас на ПК, і все це у нас відбудеться в 23-му році. Точної дати вам не підскажу. Але це повинно бути у першій половині року. Ну а для більших веселищ у грі вам буде доступний ще й кооперативний режим, тож ви зможете покатати з друзями. Покатати, не покакати. Какаєш з друзями в одну дірку русня. Проте, якщо вам важко знайти та зібрати паті для ігор, залітайте в наш Discord-сервер Human Vast. Там і пограти разом можна, і потеревенькати, та й взагалі атмосферно посидіти. Тож залітайте, чекаємо на вас. Тим часом розробники Life is Strange 2 та Vampire зі студії Don't Nod представили свій новий проєкт під назвою Banishers Ghost of New Eden. Розробники обіцяють потужний і дуже особистий сюжет, у якому пара професійних мисливців за привидами зустрінуться з необхідністю складних рішень та їх драматичними наслідками для живих та мертвих. Місцем же дії гри виступає місцевість у Північній Америці у 1695 році. Ну а сама ж гра буде доступна на PlayStation 5, Xbox Series SX та персональних комп'ютерах наприкінці 2023 року. Що ж, після анонсу на торішній церемонії The Game Awards компанія Focus Entertainment та Saber Interactive представили новий геймплейний трейлер гри Warhammer 40 Space Marine 2. Культова класична франшиза Space Marine ось повернеться з новою високооктановою грою у всесвіті Warhammer 40. Тож вам знову доведеться керувати солдатом Імперіума, борючись з ордами тиранідів. Ну а завдяки рушію Swarm Engine від Saber на екрані одночасно може знаходитися величезна кількість противників. Крім того, разом із ланцюговим мечем повертається і молот Грома, який виглядає таким же потужним, як і раніше. Ну а гру нам з вами варто очікувати вже в 23-му році, все те саме ПК, Xbox, PlayStation. А тепер в мене, друзі, інформація для любителів хардкору без вазеліну. Тож видавництво Gearbox Publishing та розробники з Gunfire Games анонсували другу частину свого Souls-like шутера Remnant from the Ashes під простою назвою Remnant 2. У сиквелі, як і в першій частині, буде доступна сюжетна кампанія для одного чи кількох гравців, звичайно у кооперативі, де вам запропонують дослідити новий світ з великим вибором локацій, противників, NPC, босів та зброї. Ну а проєкт буде доступний колись там у 23-му році і теж на ПК, на 5-й плоті і на Xbox Series SX. Ну, мабуть, тоді, коли у вас особисто перестане полахати ваша дупа від того, що ви ще не пройшли до кінця всі соуси. Так, а любителі рогаликів у нас тут є? Але не через те, що там є якась дірочка посередині. Так от, під час церемонії The Game Awards 2022 компанія Supergiant Games анонсувала нову roguelike екшен під назвою Hades 2. Тож нам з вами дали змогу познайомитись з принцесою підземного світу в Hades 2. До речі, студія-розробник Supergiant Games добре знайома гравцям такими проектами, як Bastion та Transistor, і славиться відмінним візуальним стилем та приголомшим саундтреком своїх робіт. Ну а хто не в курсі, то я доповідаю, що оригінальна Hades вийшла ще у 2020 році. І менше з тим, за версією багатьох представників преси та звичайних гравців, є найкращою грою 2020 року. Ну а подробиці по грі і саме про ранній доступ по цій же грі у нас з'явиться колись там знову ж 23-му році. Я не знаю, коли, досить питати мене. Але я знаю, кому треба завдячити за те, що проєкт Human Vast Games існує. Нашим спонсорам як на Patreon, так і на YouTube.
Тільки через вас є неспроможність працювати в такому режимі. Тож ми щиро вдячні, що ви в нас є. Я щиро вдячний, чесно кажу вам, щиро вдячний, друзі, що ви є, що ви доєднуєтесь навіть зараз в такі складні часи. Бо для мене YouTube це повноцінна робота, я більше нічим не займаюсь, і це єдине джерело, звідки я можу брати хоч якісь гроші на себе і на сім'ю, і ще виплачувати заробітну плату як нашим монтажерам, так і редакторці. Тому я і кажу наполегло кожного разу, якщо у вас є можливість, долучайтесь до нашого патреону навіть $1 на місяць, отримуючи, скільки у нас там, 12-15 відосів на місяць, я думаю, це солідний бартер. Хочете, якщо є можливість і бажання, закидуйте ще. Всі активні посилання в описі під відео, долучайтесь, якщо хочете, і дякую. Ви мене вибачте, але подібна колаборація двох ігор нагадує мені спарювання з Гри Престолів. Так от, інсайдер Том Хендерсон із посилання на свої джерела повідомляє, що у Fortnite пройде колаборацію з хоррор-франшизою Dead Space видавництва Electronic Arts. І питання навіщо? Ну що ж, захід буде приурочений до релізу ремейку першої частини хоррор-трилогії, який відбудеться 27 січня. Проте сам же івент повинен розпочатися трошки раніше, 23 січня, тобто за 4 дні до виходу Мертвого космосу. І варто зазначити, що це далеко не перша подібна колаборація Королівської битви з іншими популярними серіями. Наприклад, у рамках 4-го розділу у Fortnite з'явилися предмети з Відьмака та образ Геральта з Рівії. Плюс ще в грі можна знайти Ката Року з Doom. А на початку року, наприклад, пройшов кросовер із культовим серіалом Доктор Хто. Якщо говорити все ж таки серйозно, то у Fortnite крутиться багато бабла, багато гравців, а отже, дана платформа є дуже крутою і престижною для піару і реклами гри, хоча й не тільки ігор. При цьому, чи зможуть зацінити новітні дітлахи і новий Dead Space, це ще питаннячко. Бо навіть вони не в'їхали в прикол нової NFS Unbound зі своєю мальовкою. Так, друзі, гра реально погано продавалася, що через якийсь короткий проміжок часу, чи то тиждень, чи то два, вже почали лупити скідоси для того, щоб її можна було купити. Тобто, щоб взагалі люди купляли. Я не знаю якого, а особисто мене вистачило на 40 хвилин цієї гри, і я зробив рефан. В неї неможливо грати. Це просто якийсь домішок недомірок ендерграунду, домішок недомірок Most Wanted, там якихось ще частин, і все. І все це на дуже слабкому рівні. І, друзі, перш ніж я закінчу, я хочу вам сказати всім дякую, хто долучився до збору коштів на ЗСУ. В одному із відео я вже про все це розповідав, проте нагадаю ще один разок. Ми з 11 по 25 грудня розігруємо ось дві таких крутезні книжки, які стосуються війни в Україні з 24 числа. Одну з них ви можете отримати за ваш максимальний донат, а другий буде розкручений по рандому. Якщо від 50 гривень закидати донат, і, наприклад, чим більше таких донатів, тим вище у вас буде шанс отримати цю книжку. І всі ці кошти ми направляємо хлопцям на ЗСУ. Всі потім у нас будуть пруфи, те, що ми це зробили, як зробили, скільки там у нас в сумі вийшло. Тож, якщо вам цікаво допомогти долучитися до цієї теми, дивіться в описі під відео більше подробиць, де все подивитися, куди донати таким чином. І я вам щиро вдячний, що ви проявляєте свою активність в таких випадках. Це дуже-дуже важливо для нашої спільної перемоги. А я вам щиро вдячний, що ви додивились до кінця, щиро вдячний, що ви були зі мною. З вами, як завжди, був Human, і як завжди, слава Україні, і як завжди, кайфової вам гри.